ООН мляво реагує на злочини країни-агресора на окупованих територіях України. Виступ Зеленського у Нью-Йорку. Щеплення для освітян, обмеження для громадських закладів і штрафи для порушників. Відсьогодні країна в жовтій зоні. Вивчати кліматичні зміни. У центрі Академік Варнацький триває відбір науковців для експедиції в Антарктиду. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двоє українських армійців поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Їх шпиталювали загалом за попередню добу 12 атак. У напрямку Світлодарська противник вів прицільний вогонь з великокаліберних кулеметів. Біля Водяного та Павлополя скинув з безпілотників осколкові гранати, а також обстріляв українські позиції з гранатометів і стрілецької зброї. Докладніше про ситуацію Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі. Лінія фронту тут вдається вглиб непідконтрольних територій. Ситуація останнім часом доволі напружена. Гадять всього, що в них є, крім стрілкотні. Дистанція між лініями окопів дозволяє супротивнику частіше застосовувати великі калібри. Днями, наприклад, декілька годин поспіль ворог обстрілював армійців з мінометів. Найімовірніше, хотів знищити бойове обладнання, переконані вояки. На протязі трьох годин противник активно застосовував різні види озброєння, тобто по хаотично розкидаючи снаряди по лінії нашого взводного опорного пункту. Це було ціленаправлене, такий потужний обстріл по всій, можна сказати, по всій лінії нашого взводного опорного пункту з таким більшим наголосом на центральний пост. Так як я повторюся, противник хоче вивести з ладу обладнання для спостереження. Крім того, час від часу впритул до армійських позицій намагаються підходити нечисленні групи ворога. Чи то розвідники, чи то диверсанти. Немножко напряжена. Провоцирують частенько нас. З наступлення темноти починають питатися стріляти. Там от вивозки було десь неділю назад. Тут питались ночі. Два чоловіка було замечено. Пытались зрить по балке. Где-то метров, можно, 500, где мы их заметили. Не заметили, может, и ближе были б. Вояки відігнали їх кулеметною чергою. Загалом, від початку тижня ситуація на Донбасі дещо стабілізувалася. Її контролюють українські військові. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Оживити ООН та оновити її статут, щоб організація дієво реагувала на світові проблеми. І з таким закликом звернувся до учасників сесії Генасамблеї в Нью-Йорку президент Зеленський. Він зазначив, що кількість жертв війни на сході України зростає, і попросив ООН допомогти у звільненні українців з російського полону. А всіх членів організації, а серед них і Росію, приєднатися до Кримської платформи. Дмитро Онопченко слухав промову Зеленського і зібрав головні меседжі. Таких слів критики ООН давно вже не чула. Ми хочемо оживити ООН. Може, для цього ООН має рухатись, бути мобільними, швидкими. Це було неочікувано і, вочевидь, сміливо. Зеленський сказав публічно те, про що всі давно вже кажуть у кулуарах. Ми діємо не як лідери, а як політики. Якщо порахувати на всі ці в лапках, ми рішуче налаштовані, ми підтвердили спільну зацікавленість у подоланні, ми домовились суттєво посилити співпрацю, скільки ми витратили часу, паперу, енергії. Це нагадало, а можливо і дійсно так стояло завдання перед спічрайтерами, знаменитий виступ Грети Тунберг тут же в Об'єднаних Націях 2 роки тому. Інша справа, що тоді про неефективність світових структур казала дівчинка, ну а зараз президент, та ще й під час високих дебатів. У промові Зеленський торкнувся й інших тем, зокрема про Росію, яка роздає на Донбасі свої паспорти. Видача сотням тисяч українців на окупованій території України сотень тисяч паспортів іншої держави. Що це, як не доказ міжнародного злочину? І якщо ООН на це дієво, потужно не відреагує, що це, як не доказ того, що оживляти ООН пізно?
Серед меседжів, що пролунали від Зеленського із трибуни, і слова щодо пандемії. Президент наголосив, державам світу, які рятуватимуть тільки себе, буде соромно дивитися іншим в очі. І вакцини від коронавірусу мають розподілятися справедливо. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нові деталі у справі замаху на Сергія Шефіра. Поліція вже встановила, де приховувався стрілець під час нападу. Звідти криміналісти забрали на експертизу зламані гілки і сміття, повідомив речник МВС Артем Шевченко. Оперативники і далі прочесують територію довкола. Поліціянти не відкидають, що нападник міг полишити у лісосмузі зброю, з якої стріляв. Правоохоронці вже опитали свідків, серед них грибники і пасажири авто, що їхали за машиною Шефіра. Нагадаю, напередодні вранці біля села Лісники на Київщині невідомий обстріляв з автоматом машину помічника президента Сергія Шефіра. Той не постраждав, із вогнепальними пораненнями до лікарні доправили водія. А у Черкасах правоохоронці продовжують шукати убивцю кримінального авторитета Михайла Кузлова. Джерела у місцевій поліції надали нашим кореспондентам відео з камер спостереження нападу на чоловіка. Той саме перебував у кав'ярні, коли всередину увірвались кілька невідомих у балаклавах і чорній уніформі. Закричали, що вони з СБУ, тому опору їм ніхто не чинив. Нападника з автоматом розстріляли Кузлова і втекли. Охоронці намагалися доправити потерпілого в лікарню, але не встигли. Дорогою він помер. Машину стрільців за годину знайшли спаленою на одному з пляжів. Статистика поширення ковіду в Україні погіршується. За минулу добу 7866 нових заражень. Найбільше на Харківщині, Львівщині, Донеччині та в столиці. Ушпиталили за добу майже 2000 хворих. Померли від ускладнень 123 пацієнти. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 5 250 000 українців. Від сьогодні вся Україна у жовтій карантинній зоні. Школи працюватимуть за умови, що 80% їхніх працівників щеплені принаймні однією дозою вакцини. Для молодших класів і дитсадків зробили виняток. Їх закриють лише коли регіон опиниться у червоній зоні. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. У кафе та ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком, а у спортзалах – одна людина на 10 квадратних метрів. Носити маски в громадських закладах і транспорті, а також дотримуватися дистанції залишається обов'язковою вимогою, інакше обіцяють штрафувати. Зокрема, у Києві заявили, що за порушення протиепідемічних вимог штраф для підприємств стартуватиме від 34 000 гривень. І цього тижня у МОЗі заговорили про обов'язкову вакцинацію освітян. Як педагоги працюють зараз і які норми планують впровадити урядовці? В репортажі Сніжани Судорук із Рівненщини. Світлана Гемберг – учителька музики. Вона однією з перших вакцинувалася проти коронавірусу. На початок навчального року мала 2 щеплення. Мало того, що я відчуваю велику відповідальність кожного вчителя за те, що ми несемо відповідальність за дітей, контакти наші з батьками. Тому, звичайно, вакцинація була для мене дуже важливою. У школі, де викладає пані Світлана, працює 66 педагогів та 18 техпрацівників. Щеплених майже 92%. Тож, попри жовту зону карантину, учні цієї школи знову сядуть за парти. Проблема, не буду говорити, існувала, але існувала тільки з технічними працівниками. Бо технічні працівники чомусь переконані були, що це важко, що це погано переноситься. Однак таких шкіл, які виконали норму вакцинації, у Рівному ще напередодні лише 8 з 39. Чиновники від освіти зауважили, педагоги щеплювалися неохоче. На 1 вересня воно було в межах десь 30%. Зараз, коли ми говоримо, вже додали першу дозу вакцини, по-моєму, було станом на вчора 64%. Упродовж дня школи в буквальному сенсі боролися за право навчати офлайн. Мобільні групи медиків щеплювали вчителів на робочих місцях. Зрештою, до кінця дня норму вакцинації виконали 15 закладів. Дев'ятикласник Дмитро – один з тих, хто сьогодні йде до школи. На дистанційному навчанні дуже складно вчитися. То, що ти вдома, ти більш розслаблений, тебе більш хоче взяти лінію.
і ти не можеш повністю сконцентруватися на навчанні. Загалом на Рівненщині свої двері для учнів відчинить лише третина освітніх закладів. Решту переведуть на дистанційне навчання. Натомість дитсадки працюватимуть по всій області, аж доки регіон не потрапить до червоної зони. Втім, це може статися доволі швидко, кажуть медики. На теренах Рівненщини останні 7 днів спостерігається найгірша динаміка по Україні. Ми маємо 100% нарощування динаміки госпіталізації. Це очікувані показники, зважаючи на той рівень, незадовільний рівень вакцинації, яку ми наразі маємо. Нині на Рівненщині 2 дозами щеплені трохи більше, ніж 110 тисяч людей. Це навіть менше, ніж 10% населення області. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. Штам Дельта фактично витіснив решту варіантів COVID-19, заявляють у ВОЗ. За їхніми даними, 99% хворих на планеті інфіковані саме цим видом вірусу. Наразі Дельту вже зареєстрували у 185 країнах світу. Уперше її виявили восени минулого року в Індії. Відмінність цієї мутації у симптомах зазвичай першим з'являється нежить, водночас смак і нюх не зникають. Тож інфіковані часто плутають коронавірус з іншими хворобами. У Росії знайшли фрагменти військового літака, який упав напередодні. Ан-26 зник з радарів під час технічного польоту біля Хабаровська. Його уламки у важкодоступному місці заповідної зони помітив пошуково-рятувальний вертоліт. До місця падіння вирушила наземна команда, яка і виявила, що всі 6 членів екіпажу загинули. Триває розслідування причин катастрофи. За інформацією ЗМІ, цей літак експлуатували з 79-го року, а в день польоту був сильний вітер. На Канарському острові Ля Пальма триває евакуація через виверження вулкану. За 4 дні, відколи прокинулася вогняна гора, лава вже знищила 150 будинків, а також школи, комунікації та банківські бананові плантації. Потоки розпеченої породи поволі стікають на узбережжя. Надзвичайні служби намагаються спрямувати їх обіч людських обійсть. За прогнозами вчених, у понеділок лава дістанеться океану. Це може спровокувати вибухи та викиди небезпечних газів. У Бангкоку автопарк таксі переобладнали під міні-ферму. Грядки встановили просто на дахах машини. Через пандемію попит на послуги таксистів катастрофічно знизився, тож транспорт простоє незатребуваним. От керівництво компанії вирішило знайти заняття співробітникам. Завдяки мікрогородикам водійська спільнота має свіжі овочі та до столу. А урядові країни цей автопарк натякає. Бізнес потерпає, потребує підтримки за умови карантинних обмежень. Більш зеленими стають і таксі Великої Британії. Найбільша в країні компанія з оренди таксі та автомобілів оголосила про перехід на електрокари. В автопарку перевізника 7 тисяч машин, з них 650 їздять на електриці. Компанія готова інвестувати 160 мільйонів фунтів, щоб до 2023 року повністю перевести свій автопарк на електротягу. Перевізник також планує створити інфраструктуру для підзарядки своїх авто. Найменший у світі чайний будинок, якому 103 роки. Такий журналісти знайшли в Ірані. За понад століття роботи у закладі створили власний рецепт чаю доброти. Які його інгредієнти? Про це далі. Між вулицями Тегерана, захований посеред Гранд-Базару та затиснутий між магазином одягу та дверима мечеті, розташований найменший у світі чайний будинок. Чайхана пана Казема площею лише 1,5 квадратних метра. Зовсім непомітна з головної вулиці ринку. І все ж таки залишається найвідомішим закладом серед поціновувачів чаю в іранській столиці. Я приїжджаю сюди постійно майже 50 років, бо мені подобається смак цього чаю. Також пан Казем дотримується всіх санітарних вимог, а це особливо важливо під час пандемії. Чайхана – на кшталт знайомих для нас кав'ярень. Традиційний заклад для країн Середньої Азії. У цього чайного будинку столітня історія. Його відкрили ще 1918 року. Потім його викопив батько Казема, який донедавна тут і господарював. До 2007 року мій батько керував цим чайним будинком. Потім він зламав ногу і більше не повернувся на роботу. Тому відтоді тут варю чай я.
Зважаючи на мініатюрні габарити, тут немає ані столиків, ані стільців. Проте клієнти можуть присісти на табурети ззовні, серед ринкової метушні. І така тіснява зовсім не відлякує гостей. За день Казем обслуговує до 200 клієнтів. Окрім традиційного іранського чорного чаю, власник готує також напої з кардамоном і корицею. Але його улюбленим є фірмовий чай доброти. Це суміш м'яти, лимона та шафрану, що надає напою пікантного жовтого кольору. Кожен продає чай, але важливо знати, як правильно його приготувати. Чай, який готують з любов'ю, має зовсім інший смак. Для жителів Тегерана чай – невід'ємна частина життя. У середньому іранці споживають 9 маленьких філіжанок чаю на день. А це приблизно 100 тисяч тонн по всій країні щороку. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Знахідка віком 800 років трапилася будівельникам у Перу. Майстри прокладали газогін у місті Чілка, коли натрапили на давнє поховання 8 тіл, загорнутих у тканину. На місце прибули археологи, які виявили поруч із муміями їжу та духові інструменти, серед них флейту. Усе знайдене передадуть історикам. Це не перша знахідка до іспанського періоду у місті. Перуанське законодавство навіть зобов'язує компанії, які ведуть земельні роботи, вдаватися до послуг археологів. Дві унікальні операції провели в Україні. Вперше присадили серце дитині, а легені дорослому оперували львівські медики разом із хірургами з Польщі, Білорусі та Києва. Як минули надскладні операції і як почуваються пацієнти, розкаже Христина Гашенко. Львівська лікарня швидкої допомоги у реанімації. 13-річний Максим із Волині. У нього 2 місяці тому стався інсульт. Потрібна термінова пересадка серця. У дитинки є дилатаційна кардіоміопатія. Проблема, яка не дозволяє жити далі без трансплантації серця. Пацієнт знаходиться вже тривалий час на препаратах, які стимулюють серцевий викид, допомагають серцю працювати, але, на жаль, вони недієві. Максима обстежують та готують до операції. Провести трансплантацію серця допомагають медики з Києва. Серце взрослого донора. Ми сьогодні вперше пришиваємо ребенку 13-літньому. І у нас є велике несовпадіння по розмірам, по діаметрам сосудів. Тому приходиться адаптувати. Донором став 54-річний чоловік, який помер від інсульту. Операція тривала 4 години, і ось момент початку нового життя. На моніторі кардіографа з'явилися імпульси серцебиття хлопця. Після операції Максим почувається добре. Найбільше хлопця цікавить, хто дав йому шанс на життя. Тепер будеш бігати, пригати, вже не будеш лежати, як раніше. Можна дістати ще серце. Мужчина. Велике спасибі. Це люди з великим серцем. Дякуємо, що дали серце для нашого сина. А в сусідній операційній медики вперше в Україні пересаджують легені 56-річному львів'янину. Допомагають хірурги з Польщі, які цього року вже провели майже 40 таких трансплантацій. Трансплантація легень тривала майже півдоби, і ось момент успішного закінчення операції. Своїх емоцій медики не приховують. Пацієнти після пересадки органів почуваються добре, результатом медики задоволені. Окрім трансплантації серця та легень, у лікарні швидкої допомоги вперше посмертно вилучили рогівку ока. Операцію планують провести вже найближчим часом. Христина Шенко, Юрій Голубінков, телеканал «Інтер», Львів. 400-річчя Хотинської битви відзначають у Буковині. У Чернівцях організували історичний фестиваль. Публіці представили унікальні артефакти та археологічні знахідки. Також показали, який вигляд мала Хотинська фортеця у 17 столітті. Іван Сірецький розповість більше.
У вересні 1621 року під стінами Хотинської фортеці гриміла грандіозна битва. З одного боку – армія Османської імперії, з іншого – польсько-литовсько-козацьке військо. Загалом понад 250 тисяч осіб. Хотинське бойовище залишило слід у європейській історії, а ще більше – в українській. Здолати турків допомогло 40-тисячне військо Петра Конашевича Сагайдачного. Якби не відбулася Хотинська битва 1621 року, то невідомо, чи би відбулася Хмельниччина, чи відбулися би події середини 17 століття, чи би був би виступ Богдана Хмельницького і заснування української козацької держави як такої. За 400 років замок під Хотином зазнав серйозних змін. Щоб показати, який вигляд він мав у 17 столітті, художник Андрій Холоменюк створив макет-експозицію. Дуже кропітка робота, дуже складна, займає багато часу, але вона того варта, тому що люди, які будуть відвідувати цей музей, будуть отримати задоволення від того, що не побачать. Митець до деталей відтворив кожну частину архітектурного ансамблю, використовував гіпс, дерево, пінопласт. А Дністер, який омиває фортецю, вилив з рідкого скла. На вигляд доволі реалістично. Хотинська фортеця зазнала серйозних перебудов на початку 18 століття. Це було пов'язано з цілим рядом політичних подій, тому що укріплення потребували певної модернізації. Модель 120 на 105 сантиметрів завбільшки виготовляли півроку, а підготовка ескізів, дослідження історичних джерел тривали аж 13 років. Усе через те, що достовірні зображення споруди до наших днів майже не дійшли. Ми користувалися матеріалами як українських дослідників, які мали археологічні розкопки там, які знаходили артефакти, і відповідно до цього було зроблено, а також молдовських і румунських. Окрім того, в обласному краєзнавчому музеї виставили на загальний огляд експонати періоду Хотинської битви. Представлені як елементи спорядження, зразки зброї 17 століття, безпосередньо артефакти, які були знайдені, передані нам із Хотинської фортеці. Історичний фестиваль, присвячений 400-річчю битви під Хотином, триватиме у Чернівцях до кінця тижня. Музейники приберегли для відвідувачів ще багато сюрпризів і навіть наукових відкриттів. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Експедиція на край світу у центрі академік Вернацький. Триває відбір науковців, які наступного року поїдуть в Антарктиду вивчати кліматичні зміни. Неподалік полярного кола дослідники проведуть 12 місяців. Про життя на найхолоднішій точці планети розповів учений, який 6 років працював на континенті пінгвінів і тюленів. Коли ми висаджуємося на край Антарктиди, да, то ми або впираємося або в гори, або в льодовик. Науковець Юрій Отруба з 2010 року 6 разів вирушав у тривалу експедицію у Антарктиду. В обсерваторії вивчав магнітне поле Землі. Відомості надсилав до міжнародної мережі «Інтермагнет». Ці дані вкрай важливі для того, щоб в усіх куточках планети працювали GPS-навігатори, а люди зі смартфонами орієнтувалися у просторі. Ще одне завдання – відстежувати танення льодовиків. Якщо говорити про середньорічну температуру на станції Академік Вернацький, то за останні декілька десятків років вона зросла на декілька градусів. Якщо говорити про дослідження в нашому льодовику, то за ці 10 років, протягом яких я їжджу на станцію, да, він потроху зменшується. А це світлина, зроблена минулої весни. Ґрунту та першої зелені практично не видно, бо територія навколо будинків полярників укрита снігом. Рясні опади та порушення циклу півроку – також наслідки підвищення температури на планеті. Буває, запізнюється весна, да, літо не встигає, наприклад, таким теплим прогрітися, яке в свою чергу впливає на всю екосистему в нашому регіоні. Хоч до 27-ї зимової експедиції ще понад 3 місяці, у Національному антарктичному науковому центрі уже готують спеціальний одяг та харчі, які кораблями доправлять у Антарктиду. А ще відбирають гідних узяти участь у дослідженнях. Заявки подали 137 кандидатів. Це біологи, кліматологи, геологи, механіки, а з ними кухарі та лікарі для супроводу. Перед поїздкою із командою працюватиме група психологів. Вона підготує до життя у полярних умовах та навчить співіснувати у маленькому колективі.
це просто велика сім'я, яка живе, наприклад, в заміському там будинку, да? Ну, а це безпосередньо наша столова, де ми обідуємо, і вечеряємо, і снідаємо. В даному випадку ми заготовляємо часник на цілий рік, тому що часник не лежить цілий рік, а все-таки часнику хочеться. Хоч в океані багато риби, полювати на неї українським науковцям заборонено. Лише виловлюють для досліджень, фіксують види та випускають назад у воду. Найбільше біологи помічали біля берегів білокромних щук та китів-горбанів. Кажуть, популяція цих водних мешканців щороку зростає. Оксана Тупальська, Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня вже 18:40 підбиватиме Ольга Саса. Я прощаюсь з вами до завтра. Гарного дня.